Закон є, виконувати ніяк. 27 вересня в Україні набув чинності закон про реформу сфери паркування. Дотримання правил розташування автомобілів на вулицях відтепер контролюватимуть спеціальні інспектори. Начальник служби Володимир Бацун каже, наразі не можуть приступити до повноцінного виконання своїх обов'язків через відсутність техніки для фото- та відеофіксації порушників. У найближчі півтора місяці, поки Кабінет міністрів не прийме необхідні акти, інспекція в Дніпрі буде працювати у тестовому режимі. У нас повинні бути ідеально оборудовані парковки, нанесена розмітка. Вот. Тобто, как бы зараз в цьому плані займаємося. Потім, опять же, там інформаційна якась робота буде проводитися. І вже непосредственно ми чекаємо рішення как бы, цієї постанови, щоб для себе вже розуміти непосредственно, як ми будемо виконувати цей закон.